кордону. Тисячі мігрантів із Білорусі прямують до польського рубежу. Війська переведені в бойову готовність. Що зараз коїться на межі двох країн? Щеплення або зарплата. Від сьогодні невакцинованих педагогів та держслужбовців відправляють у неоплачувану відпустку. Чи багато противників вакцинації та яка область додалася до списку червоних? США скасував обов'язкове щеплення для працівників великих компаній, тоді як Білий дім на ній наполягав. На що готовий піти Байден? Виховання силою. Під Харковом маленьку дівчинку з прийомної родини привезли з травмами до лікарні. Що каже поліція і що з іншими дітьми, які проживають у сім'ї? Дитячий протест. У Глазго, де відбувається кліматичний саміт, на мітинг вийшли школярі. Що підлітки думають про довкілля та чому вони тривожаться за нього більше, ніж дорослі? Про головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. У студії Катерина Лисенко. Вітаю! Надзвичайна ситуація на польському кордоні. Тисячі мігрантів намагалися силоміць прорвати європейський рубіж. Караван нелегалів зранку рушив до переходу в Кузниці і разом з білоруськими прикордонниками влаштували там штурм. Різали колючий дріт, ножицями кидали в польських прикордонників каміння. Щоправда, у відповідь отримали порцію сльозогінного газу. І спроба зазнала фіаско. У Варшаві терміново скликали екстрену нараду та оголосили бойову готовність. Мобілізуватися закликали і чоловіків з прикордонних воєводств. В країні переконані, режим Лукашенка вдасться до провокацій знову. Війська до рубежу також стягує і Литва. Про хвилю міграційної загрози більше розкаже Олена Абрамович. Що готуються масштабні провокації, польські силовики зрозуміли ще кілька днів тому. У четвер міністр оборони Польщі опублікував фото білоруських прикордонників з ножицями по металу біля паркану з колючого дроту, який нещодавно встановила Польща. Такі прикордонні ситуації є звичайним явищем. Криза на кордоні спричинена режимом Лукашенка. Білоруси щодня вдаються до провокацій та відтісняють мігрантів на польський бік. Прикордонна служба Польщі тим часом оприлюднила відео, де видно, як білоруські прикордонники штовхають мігрантів на польський паркан. У суботу білоруські журналісти стали писати, що мігранти почали групуватись у Мінську. І вже в неділю вулиці білоруської столиці були порожні, а в напрямку Польщі утворилися корки з таксі, що вели людей до кордону. Штурм розпочався в понеділок. Польський паркан мігранти прорізали ножицями по металу, намагалися палицями відігнати прикордонників. Ті ж розпилювали сльозогінний газ та утворили живий паркан. Мігранти вигукують «Німеччина», бо не планують затримуватись у Польщі. Та згідно з європейським законодавством, відповідальність за мігрантів несе саме та країна, куди вони потрапили спочатку. Тому Варшава і зводить сталевий 5-метровий паркан. Паркан, який ми встановимо на кордоні з Білоруссю, це символ рішучості обмежити масову нелегальну міграцію на території нашої країни. Але важливо розуміти, вона виникла неприродним шляхом. Ми маємо справу з елементами гібридної війни з боку білоруського режиму. Прем'єр-міністр Польщі запевнив, силовики готові стримати цю атаку. Після кризового засідання уряду на допомогу прикордонникам направили війська територіальної оборони. Занепокоєність ситуацію висловили в НАТО та ЄС і закликали Білорусь поважати міжнародне право. А в ЄС пригрозили Лукашенку новими санкціями. Це відчайдушна спроба режиму Лукашенка використати людей як інструмент для дестабілізації Європейського Союзу. Ми продовжуємо роботу щодо модифікації санкційного режиму проти Білорусі з огляду на нові загрози, зокрема використання мігрантів у власних інтересах. Про які саме санкції йдеться, в Єврокомісії не уточнили. Прохання Польщі, Литви та Латвії не надавати білоруським авіалініям у користування літаки повної підтримки серед країн-членів немало. Лукашенко ж нещодавно оголосив про збільшення кількості прямих авіарейсів з Близького Сходу до Білорусі. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Саакашвілі терміново гелікоптером вивезли з Роставської в'язниці до тюремної лікарні в Тбілісі. Про це повідомили в пенітенціарній службі Грузії. Усе, кажуть, заради того, щоб стабілізувати стан здоров'я політика. Водночас його кохана, народний депутат Єлизавета Ясько, назвала цю лікарню, цитую, «найнебезпечнішим місцем». Ушпиталити Саакашвілі вимагала від влади омбудсмена Людмила Денісова, а передувало переведенню Саакашвілі до медзакладу скандальне відео з в'язниці, на якому політик у медичному кабінеті їв щось ложкою з пластикових стаканів. До відео в службі додали фото з баночками із дитячим харчуванням. Після цього Саакашвілі відмовився від спеціальних домішок. Ротація в монобільшості. Олександр Корнієнко йде з посади голови партії «Слуга народу». Як пояснив сам політик, хоче зосередитися лише на роботі віце-спікера парламенту. Тож ротація керівництва політсили відбудеться на найближчому з'їзді у листопаді. Також у партії натякнули і ким закриють вакантну посаду. Ймовірно, новим керівником партії «Слуг» стане Олена Шуляк. Раніше вона претендувала на посаду міністра розвитку громад та території. Торік Шуляк кілька місяців була представником Кабміна у Верховній Раді. Не маєш щеплення – сиди вдома, без зарплати і збереження стажу. Невакцинованих освітян та держслужбовців від сьогодні почали усувати від роботи. Працювати з дому також заборонено, і такі санкції діятимуть доти, доки педагоги та чиновники не щепляться і не принесуть довідку про першу дозу. Виняток лише для тих, хто має висновок лікаря щодо протипоказання. І таку довідку сьогодні нарешті затвердили в МОЗ. Скільки ж педагогів та чиновників не вийшли на роботу в перший день суворих обмежень, розкажуть мої колеги на прикладі Львова, Києва та Дніпра. Сертифікати чи ПЛР-тести в посадовців на вході до будівлі Львівської обласної адміністрації ніхто не перевіряє. Показати документи просимо ми. Я думаю, що це правильно. Чому? Ну, тому що вакцинація – це найкращий вихід в боротьбі з ковідом. Із майже 2000 працівників обласної та районної адміністрації від роботи усунули 23 людини без щеплень. Хтось нещодавно перехворів, хтось переконаний, що має протипоказання до вакцинації. Та про це має бути спеціальна довідка від сімейного лікаря, кажуть в адміністрації. Це нова форма, яка не містить інформації про діагноз працівника, а містить лише інформацію, що так, він на даний момент має протипокази до вакцинації і може бути допущений до роботи. Не вийшли на роботу сьогодні працівники дитсадків. Деякі з них самі звільнилися. Принципово не будуть вакцинуватися. Одна ще молода, 18 років. Вона зараз лікується, ну, по стану здоров'я. А друга має двоє дітей і каже, що в неї, от вона принципово не буде вакцинуватися, бо вона не хоче ризикувати своїм здоров'ям, бо їй ще дітей піднімати. Усунули від роботи і невакцинованих вчителів, хоча львівські школи на дистанційному навчанні. Скільки саме людей відправили в неоплачувану відпустку, в міськраді нам так і не відповіли. У цьому ліцеї на роботу не вийшли відразу 4 педагоги. Люди відсторонені і немає такого чіткого розуміння, чи я можу натомість прийняти іншу особу, чи не можу, на який період. Я так розумію, що не рахується стаж навіть оцей. Те, що люди зараз не працюватимуть, він і не буде враховуватися ось цей період. Чи працюють освітяни без сертифікатів вакцинації чи ПЛР-тестів, перевіряє спеціальна комісія. А от в цій київській школі інспекції можуть і не боятися, бо тут усі 59 працівників повністю імунізовані. Всі педагоги мають абсолютно щеплення. І ми спокійно можемо працювати. Люди все дуже серйозно до цього віднеслися з порозумінням того, що карантинні вимоги потребують чинного законодавства і його виконання. У нас немає ні вчителя, ні техперсоналу, які не вакцинувалися. Тож усі педагоги на робочих місцях, хоча уроки проводять онлайн. Далеко. Який у нас буде антонім? А в Дніпрі, навпаки, більшість школярів повернулися за парти. Щоправда, вчителі вийшли не всі. Майже 100 працівників освіти відправили в неоплачувану відпустку, бо вони не пройшли обов'язкової вакцинації, пояснюють в міськраді. 36 працівників, які, наприклад, мають одну дозу, але вони приносять ПЛР-тест, їх небагато, 99 осіб. на сьогоднішній день, які або категорично відмовляються, або ще не визначилися. Тобто, вони, можливо, будуть робити, можливо, ні. Тобто, з деякими проводиться робота, а дехто налаштований категорично, то їх, звичайно, відсторонять. Утім, повної зупинки освітнього процесу вдалося уникнути, запевняють в департаменті. Із 16 тисяч працівників шкільних та дошкільних навчальних закладів не мають сертифіката про щеплення, лише 4%. Ми порахували, що на 15 листопада у нас майже 99% буде вакциновано 2 дозами, тобто будуть мати зелені сертифікати і заклади будуть працювати в звичайному режимі. А от в Дніпропетровській облдержадміністрації жодного усуненого держслужбовця, бо 99% працівників мають ковід-сертифікати. Це один із найвищих показників в нашій області. На сьогодні в адміністрації тільки 2 особи не мають вакцинації. 1 онкохвора людина, 2 вагітна. Жодного викладача вишу від роботи теж не усували. Хоча рівень вакцинації 70%. Поки що вищі навчальні заклади працюють дистанційно. Та вже з 11 листопада вакцина знадобиться не лише освітянам і держслужбовцям. У Дніпрі без сертифіката не пускатимуть і до громадського транспорту. А ще нещепленим студентам заборонять проживати у гуртожитках. Більшість вишів у нас перейшли на дистанційну форму навчання, але студенти не вакциновані і перебувають у гуртожитках, тому тут трохи буде відбуватися стимуляція. І студенти, це ж є в нас вже такий вік 18+. У розважальних закладах, зокрема, планують запровадити і комендантську годину. Анна Каменєва, Кристина Гашенко, Олена Мандалюк, Геннадій Вівденко, Юрій Головінка, Іван Біленко. Подробиці телеканал «Інтер». І від сьогодні на ковідній мапі почервоніла ще одна область – Волинська. В регіоні дуже високий показник госпіталізації, тоді як рівень вакцинації дуже низький. Вільних місць у лікарнях практично немає, і медики дають невтішний прогноз – пік ще попереду. Як місто сприйняло нові обмеження, чи відчули люди на собі локдаун, і головне, чи побільшало охочих щепитися? Про все розкаже Сніжана Сидорук. Волинь від сьогодні увійшла в жорсткий локдаун. В області червоний рівень епіднебезпеки, тож тепер і тут люди житимуть в умовах суворих обмежень. Але це не стосуватиметься тих волинян, які встигли щепитися. Вхід до цього торговельного центру в самісінькому серці Луцька тільки через контрольний пункт. Пропускають лише з ковід-сертифікатами, без документа зась. На відсотків 20-25 стало менше людей, чим зазвичай. Багато хто з жителів міста такими обмеженнями обурений. Нас не пропустили, бо немає ні сертифікату, не робила я того, як то правильно сказати, тимчасового. ПЛР-тесту? Так, не робила, тому не пропускають. Але більшість лучан, з якими ми поспілкувалися, кажуть, ще не встигли відчути, що область почервоніла. У громадський транспорт як по місту, так і по області пускають без сертифікатів. Їх вимагають лише на міжобласних маршрутах. Я нічого не відчула. Я не робила щеплення. Це свідомість кожного. В транспорті так само, не всі в масках. Розслабилися? Розслабилися. Я рахую, що це неправильно. Апарат вибухає. А ось і наслідки такого розслаблення. У цьому ковідному шпиталі під Луцьком майже 200 ліжок і жодного вільного. За 2 місяці тут пролікували понад 700 пацієнтів. Такого напливу, кажуть медики, іще не було. Набагато більша кількість хворих, вони набагато швидше йдуть клінічні прояви, значно заразніша, і важчий перебіг. У нас це війна з ковідом. Чому? Тому що втрати. Це саме важче, що можна пережити. Навантаження фактично екстремальне. Області задіяли всі госпітальні бази, передбачені для ковідних пацієнтів, а це 22 лікарні, і всі вони заповнені. Рівень захворюваності, він в 10 разів перевищує фактично рекомендований показник. Це говорить про те, що епідемічний процес, він не зупиняється, і ще ми піку не досягнули, і кількість хворих буде збільшуватись. Стримати ситуацію могла б вакцинація, кажуть медики. Однак Волинь поки що пасе задніх, рівень імунізації критично низький, трохи більше, ніж 20%. Сьогодні не розмовчувати ні з кого, якщо температура, ібупрофен, парацетамол, нурофен. Та з початком суворого карантину люди кинулися до пунктів щеплень. Зараз ж не вколиш тієї гадості, нікуди ж не виїдеш, нікуди не зайдеш. Навіть, кажуть, з магазину будуть ганяти. Та вже думаю, ладно, Бог з ними, вкулю. Середня і старша школи від сьогодні на дистанційці. За парти сіли лише молодші школярі, пішли в десятки й дошкільнята. Проте досі жоден навчальний заклад у Луцькій громаді не виконав вимоги про 100% вакцинацію. По закладах дошкільної освіти вже підраховано це 47 працівників. По закладах дошкільної освіти з 51 закладу і 48 працівників по закладах загальної середньої освіти, які підлягають відстороненню. Аби містяни дотримувалися карантинних обмежень, червону волинь посилено патрулюватимуть поліцейські. По області обіцяють масштабні перевірки зі штрафами. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Волинська область. Водночас захворіло за минулу добу понад 13 тисяч людей. І слід враховувати, що це статистика за вихідний день, коли дані традиційно нижчі. Одужали понад 8 тисяч українців, майже 500 померли. Найбільше хворіють на Одещині, Харківщині та Дніпропетровщині. І хоча загальна картина з поширенням інфекції в Україні лишається складною, ситуація з госпіталізацією тяжких хворих дещо стабілізувалася. Про це сьогодні говорили на селекторній нараді за участі президента Володимира Зеленського. Як доповів прем'єр, 2 тижні поспіль загальна кількість нових хворих тримається на рівні понад 150 тисяч осіб. Однак пацієнтів з тяжким перебігом поступово менше, бо українці почали активно вакцинуватися. І завтра Україну мають вилучити зі списку зелених країн ЄС. Які саме обмеження нас торкнуться, чи зможемо безперешкодно літати і за яких умов, кожна країна вирішуватиме окремо. МЗС припускають, що заборони будуть несуттєві і йтиметься лише про туристичні поїздки. Водночас свої правила щодо в'їзду до Америки оголосили у Вашингтоні. У літак пускатимуть лише тих, хто повністю вакцинований. До того ж, від моменту другого уколу має пройти не менше ніж 14 днів. В Держдепі пояснили, довідка не обов'язково повинна бути паперовою, прийматимуть і штрих-коди. Вимога мати при собі ще й негативний тест також діє. Ці правила стосуються і транзиту через європейські аеропорти. Раніше українці змушені були літати до Штатів лише через Стамбул, а від сьогодні можуть і через Європу. Робити щеплення адміністрація Байдена змушує не тільки туристів, а й власних громадян. Зокрема, оголосили обов'язкову вакцинацію для співробітників всіх приватних компаній. Але суд вирішив, що це протизаконно. Що ж не так і що робитиме Білий дім, Дмитро Анопченко з'ясовував. За даними медиків, США і досі на першому місці за кількістю заражень і смертей від коронавірусу. Тих, хто інфікувався, вже понад 45 мільйонів, померлих і з початку пандемії вже понад 740 тисяч. Вакцини зараз у кожній аптеці, доступні і безкоштовні, але досі кількість тих, хто їх отримав, не дотягує до 70%. Третина населення без щеплень – це насправді багато. Миритися із цим Байден не захотів, розпорядився зробити щеплення обов'язковими для держслужбовців, а у Штатах це не тільки чиновники, а ще й вчителі та лікарі, для військових, їх звільнятимуть з армії, якщо відмовляться, і навіть для приватного бізнесу. Всі, хто працює в компаніях, де більш ніж 100 співробітників, а це 84 мільйони американців. Це неприпустимо високий відсоток тих, хто досі не вакцинований. Це надважливо, нам потрібен прогрес. Але якщо військові змирилися, наказ є наказ. Ті, хто працює на державу, на протести виходили, але все одно змінити нічого не можуть. Роби щеплення або звільняйся. То великий бізнес подав до суду. Представники одразу кількох штатів – Техасу, Луїзіани, Міссісіпі, Південної Кароліни, Юти – звернулися із колективним позовом. І Феміда стала на їхній бік. Апеляційний суд призупинив дію цих правил щодо працівників приватних компаній. Мовляв, це порушення законодавства і Конституції, не має президент права це регулювати. А це всю політику команди Байдена ставить під удар. Згідно із нею, в країні вже дітей від 5 до 11 років почали вакцинувати. Ну а тут для більш ніж 80 мільйонів дорослих суд зробив послаблення. Радник президента терміново вийшов в ефір CBS News з роз'ясненням. Ми переконані, що діємо законно. Від ковіду помирають 13 тисяч американців щодня. І коли ви йдете на роботу, маєте бути впевнені, що це безпечно. Тому і потрібен вакцинний мандат. І в нас вистачило волі його запровадити. Тож Білий дім тепер намагатиметься це судове рішення оскаржити. А вимоги щодня лише посилюватимуть, аби ще більше ускладнити життя невакцинованим і таким чином підштовхнути їх змінити рішення. У кількох великих містах, зокрема в Нью-Йорку, без баркоду вже в кафе і ресторан не зайти. Людей без щеплення поки що обслуговують на вулиці, але назовні стає дедалі холодніше, і невдовзі вуличні столики взагалі приберуть. Всерйоз обговорюється і пропозиція вимагати довідку про вакцинацію і для внутрішніх перельотів всередині Сполучених Штатів. Нещеплених обмежуватимуть дедалі більше, навіть попри спротив частини суспільства. Щодо настроїв, то якраз з'явились свіжі дані соцопитувань. Причому досліджували саме думку тих, хто уникає вакцинації. Отже, 5% працівників, які не мають щеплення, повідомили, що вже втратили роботу через те, що керівництво вимагало від них таки вакцинуватися. Кожен четвертий, 25% опитаних, каже, отримав формальний наказ від роботодавця піти і зробити укол. І ще одна важлива цифра. 37% невакцинованих сказали, кинуть роботу, в разі, якщо їх примушуватимуть, а іншого вибору не буде. Тому варто чекати і нових протестів, і нових судових позовів. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Заблоковані в Туреччині. Уже кілька тижнів 7 українських туристів не можуть повернутися до України. Група мандрівників планувала похід у місті Фетхіє, однак один із учасників чинив самогубство. Його тіло доправили додому та поховали. Решту місцева поліція підозрює в скоєнні злочину і не відпускає за межі країни. Поки триває слідство, у заручників ситуації вичерпуються заощадження та терпіння. Про свою біду вони написали в соцмережах і до справи взялися дипломати. Обіцяють посприяти поверненню українців додому. Шпигунський скандал у Харкові. Контррозвідка СБУ затримала агента, який працював на спецслужбу однієї з країн Східної Азії. Іноземець завербував українця, який за гроші мав передати йому матеріали таємних військових розробок. Під час секретного обміну обох і затримали. Іноземцеві оголосили підозру у шпигунстві, українцю у державній зраді. Чоловікам загрожує до 15 років ув'язнення. Нині вони під вартою за рішенням суду. Я только что с начальником созвонился, он говорит, это несколько миллионов. А это не будет, это несколько бумаг, понятно, правильно? Это, да, это, ну, во-первых, это большой пакет документов, 2 папки. Да. А во-вторых, будет электронный пакет документов, ну, скажем, на флешке. Да. Там все формулы, все разработки. Один український військовий загинув минулої доби на Донбасі. Смертельного поранення зазнав головний сержант 24-ї бригади імені короля Данила Віталій Павлицько. Це сталося поблизу Новозванівки, де ворог вів вогонь із мінометів 120-го калібру. Тоді ж осколками зачепило ще 2 бійців. Їхні травми не тяжкі, вони зараз у шпиталі. Ворог цілив не лише в армійські укріплення, а й в інфраструктуру. Зокрема, на Луганщині пошкоджено газогін. Як наслідок, понад 500 будинків без газу. Про ситуацію на передовій більше розкаже Ігор Левонок. Передова на Луганщині. У такі моменти кожна мить може бути вирішальною. Армійці командують нам в укриття. Ворожа зброя знову заторохкотіла. Це не були міномети, але щось це було, ну, мабуть, це розривні кулі були, скоріше, 14-5 калібру. А напередодні по цій ділянці супротивник вдарив з великокаліберної артилерії. Внаслідок ворожого обстрілу 1 український військовий загинув. Ще 2 зазнали легких поранень. Зараз в них якесь свято було, День жовтневої революції. Вони, можливо, внаслідок цього собі вирішили зробити такий, скажімо, салют в нашу сторону. 120-й калібр. Час і відстань на війні завжди грали надзвичайно важливу роль. Людина не добігла до укриття кілька лічених метрів. І ось на цьому місці ворожа міна обірвала життя нашого бійця. Це місце у бліндажі належало загиблому Віталію Павлиську. Львів'янин. Цього місяця йому мало виповнитися 48 років. Хлопці шанобливо називали чоловіка по батькові. Миколайович. Служив із дружиною в одному підрозділі, має доньку та сина. Захищав Україну з перших днів війни на Сході. Родині дуже важко. З родиною ми спілкувалися дуже близько. Я не знаю, тут всі в шокі просто. Секунда, є людина, її зразу нема, все. весела людина з юмором. Андрій показує вирви і хвостовики від 120-мм мін. Ворог гатив із двох напрямків. Били із заборонених артустановок НОНа. Вогонь коригували з дронів. Дерева скрізь посічені осколками. Цю ділянку фронту українські солдати утримують фактично у напівоточенні. Вот такой осколок на расстоянии в 50 метров, возможно, еще шансы есть. Ну, на себе не испытывал, не знаю. Но вот если человек будет стоять на расстоянии 20 метров, то я думаю, что вот этот осколок, это, бронежилет не видержить. Хто вчинив цей обстріл, армійці знають. Кажуть, на тому боці проти них воюють ті, хто називає себе донськими козаками. Вони вже запутались в своєму мишленні, там просто, я не знаю. Вони нам тут вважають, що ми на Бандеру молимося. Не молимося ми на Бандеру. Армійці певні, безкарно такі обстріли для ворога не минуться. Жодної помсти. Відповідь буде із холодним розрахунком. Я вважаю, що я військова людина, у мене не має бути помсти. Я маю лише робити свою роботу. З Луганщини Ігор Левонок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Подробиці, телеканал «Інтер». Хвиля мітингів накрила шотландське місто Глазго. На вулиці вийшли екоактивісти. Вимагають від учасників кліматичної конференції не заяв, а рішучих дій. І Грета Тунберг цього разу не наймолодша протестувальниця. Чому екотема стала такою популярною серед молоді та чому її вважають надважливою, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Кліматичні активісти стають дедалі молодшими. Ці учні пропустили уроки в школі, аби долучитися до акції протесту. Вони скандують: «Викопне паливо мусить піти в історію». Цими днями у Глазго зібралися люди, які можуть змінити хід історії. Саме до них і звертаються діти. І закликають негайно розпочати радикальну боротьбу з кліматичними змінами. Такі діти, як я та Ізі, ми виростемо і не знатимемо нічого іншого, аніж забруднення світу та кліматичні катаклізми. Без справжньої революції нічого не вийде. Неформальна лідерка кліматичного молодіжного руху, 18-річна шведка Грета Тунберг. Тисячі дітей сходяться, щоб послухати її промови. Ми стомлені від їхнього бла-бла-бла. Наші лідери не лідирують. Ось як виглядає лідерство. Вона неймовірно надихає. Дуже добре, що вона ходить на протести і виголошує промови. Якби не вона, я, мабуть, і не знала б, наскільки серйозними є кліматичні зміни. Дитячі голоси чутно не лише на вулицях Глазго, а й у стінах конференц-зали. До участі у кліматичному саміті запросили активістів і молодіжних лідерів з усього світу. При Організації Об'єднаних Націй спеціально створили консультативну групу, яка займається залученням дітей до дорослих розмов із вирішення проблем клімату. Серед наймолодших делегатів цей 12-річний хлопчина із Колумбії. Франциско став кліматичним борцем у 9-річному віці, коли побачив відео пожеж у лісах Амазонки та Австралії. Натхнений Гретою Тунберг, він заснував екорух у своєму містечку. Колумбія є однією із 20 країн, які найбільше постраждають від кліматичних змін. Я знаю, що люди постійно кажуть, що це питання мають вирішувати уряди й дорослі, але це і наша проблема, адже нас позбавляють сьогодення і майбутнього. Психологи ж застерігають від нової недуги – кліматичної тривожності. Останні кілька років її фіксують серед молоді. Підліткам притаманний максималістський підхід до життя, тож і до екозагрози вони ставляться дуже серйозно. Така наша реальність. Діти бачать світ, що зазнає змін. Вони переживають страх, злість, безпорадність, безнадійність. Ми не вважаємо кліматичну тривожність психічним захворюванням. Гадаємо, лікувати її потрібно не терапією, а політичними діями. Цими днями в Глазго, Лондоні та інших містах світу відбулися багатотисячні протести молоді. Попередні результати кліматичного саміту розчарували дітей і підлітків. Вони вимагають чіткіших дій щодо відмови від викопного палива та скорочення шкідливих викидів в атмосферу. А ще наполягають, що з виконанням обіцянок зволікати більше не можна. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Наслідок кліматичних змін чи сезонне явище, але від негоди потерпають у різних частинах світу. В Італії повінь, у Китаї снігопад, а в Канаді утворилося рідкісне атмосферне явище. Яке саме? Дивіться далі. Легендарну площу Сан-Марко у Венеції знову затопило. У місті нині звичний для цієї пори року сезон аква-альта, тобто високої води. Поки що підтоплення не критичні, тож міська влада не встановлювала плавучого бар'єра, який має захищати від повені. Не відлякали примхи погоди і туристів. Навпаки, багато хто скористався нагодою зробити світлини в яскравому поліетиленовому взутті на тлі відомих венеційських краєвидів. Менш приваблива картинка в Індії. Від високої води потерпає населення південного штату Тамілнад. Повінь спричинили потужні зливи. За один день там випало понад 20 сантиметрів дощу. З низинних районів відселили населення, громадські організації роздають їжу та медикаменти постраждалим. За прогнозами синоптиків, опади триватимуть ще 4 дні. Щоправда, будуть менш інтенсивні. Китай засипало снігом на 20 днів раніше, ніж торік. Національний метеорологічний центр оголосив помаранчевий рівень погодної небезпеки. Найбільше хурделило в північних і центральних регіонах країни. Там температура різко знизилася на 14 градусів за Цельсієм, а покрив снігу подекуди сягав 30 сантиметрів. Людей закликали залишатися вдома. Вкрило снігом і Пекін, столицю Китаю, яка наступного року прийматиме зимові Олімпійські ігри. А поки закордонні спортсмени готуються до змагань, місцеве населення вправляється у ліпленні снігових баб. Свідками незвичного атмосферного явища стали жителі Ванкувера. Над містом поблизу аеропорту сформувався водяний смерч. Місцева влада оголосила попередження про торнадо. Вихор, схожий на хмару у вигляді воронки, закрутився в грозу і супроводжувався блискавками, громом та сильною зливою. На роботу литовища негода не вплинула. Водяний смерч схожий на звичайний, але разом із повітрям закручує й опади. Триває таке рідкісне явище від 15 хвилин до півгодини. Жорсткі закони про аборти знову вивели на вулиці поляків. Приводом для акції стала смерть молодої жінки, яку медики не врятували, бо зволікали з перериванням вагітності. Обурені демонстранти вважають її першою жертвою ухваленого раніше закону. Влада ж Польщі усі звинувачення спростовує та говорить про лікарську помилку. Тетяна Логунова продовжить тему. На вулицях Варшави та інших польських міст тисячі людей. У них у руках фотографії молодої жінки. Це 30-річна Ізабелла, яка померла в лікарні міста Пщина ще в середині вересня. Про обставини її смерті поляки дізналися лише зараз. Іза могла б жити. Треба було просто подбати про неї та її здоров'я. Іза була матір'ю, дочкою, дружиною, сестрою і подругою. Вона була однією з нас. До лікарні Ізабелла потрапила на 22-му тижні вагітності. У неї відійшли навколоплідні води. Лікарі діагностували патологію, але понад добу не робили жінці кесарів розтин, бо в дитини ще билося серце. Коли плід загинув, Ізабеллу вирішили терміново оперувати. Але врятувати життя жінки вже не вдалося. Вона померла від септичного шоку. «Я хочу жити, у мене є заради кого». Ці слова Іза казала одній з жінок у лікарні. Їй не допомогли. Бо вона була вагітна, і серце її дитини ще билося. Лікарів, які обстежували Ізабеллу, вже відсторонили від роботи. Розслідуванням її смерті займається прокуратура. Влада Польщі наполягає, жінка померла через лікарську помилку, бо законодавство дозволяє переривати вагітність у разі загрози життю матері. Утім, демонстранти в цю версію не вірять. Теоретично лікарі могли перервати вагітність через загрозу здоров'я матері, але вони боялись. Вони чекали, щоб спершу загинув плід. Якби вони почали діяти раніше, ця жінка була б жива. Польське Міністерство охорони здоров'я сьогодні опублікувало офіційну інструкцію для лікарів з детальним роз'ясненням юридичних нюансів законодавства про заборону абортів. Закон, який майже повністю заборонив аборти в Польщі, набув чинності у січні цього року, попри багатотисячні акції протесту, які тривали в країні кілька місяців. Жінкам заборонили переривати вагітність через патологію плода. Тепер вони можуть зробити аборт лише у разі загрози власному життю, або якщо завагітніли в результаті зґвалтування. Щороку в Польщі роблять 2000 легальних абортів. Ще 200 000 жінок переривають вагітність нелегально або роблять це за кордоном. Тетяна Логунова, Ярослав Рилов, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Жорстокість там, де мала б бути батьківська любов. Із синцями на шиї та зламаною ключицею до лікарні Харкова привезли 7-річну дівчинку. І дитина травмувалася у себе вдома, у дитячому будинку сімейного типу. Названий батько переконує, дівчинка впала, втім поліція іншої думки. Чи була родина в полі зору правоохоронців? Скільки дітей виховувалося у сім'ї і яка їхня доля тепер? Світлана Шикара відвідала село, де мешкає родина, та її репортаж далі. Це фото сколихнуло соцмережі. На ньому 7-річна дівчинка із великим синцем на шиї, ранами на губах та зламаною ключицею. У такому стані дитина потрапила до лікарні. Поступила дитина, вона знаходиться зараз під наглядом медичного персоналу. Ситуація стабільна, надається допомога. З'ясувалося, що дівчинка живе в дитячому будинку сімейного типу в селищі Слатине під Харковом. І таких травм їй нібито завдав її ж батько. За однією з версій, за те, що порвала книжку. Утім, поліції чоловік розказав інше. Зі слів батька, 7-річна дівчинка отримала тілесні ушкодження внаслідок падіння зі сходів. А от і сам батько Євген Маслієв у лікарні з іншими дітьми. Їх у родині 8. Після інциденту соціальні служби забрали всіх на обстеження. Що саме сталося із старшою донькою, чоловік не пояснює. Нічого не коментує й мати Ганна Маслієва. Родина живе тут, у селищі Слатине. Купили будинок і заселилися рік тому. Та поспілкуватися із батьками дітей у нас так і не вийшло. Двері ніхто не відчиняє, а сусіди кажуть, не бачили тут вже нікого декілька днів. Новиною місцеві шоковані. Нормальна родина. Не п'ють, не курять, діти ухожені, в домі чисто, їсти є що. Ніколи не було ніяких ні криків, ні шуму, ніде нічогісінько. Ну, я, по крайній мірі, кілька разів ходила туди, в двір, до них. І в холодильнику. Вона мені відкривала холодильник, показувала і фрукти там, і м'ясо є, і їсти на бачу каструлі наварює. На варені були. Батько, 49-річний Євген, колишній військовослужбовець. Мати доглядає за 8 дітьми. 4 вони всиновили, ще 4 взяли під опіку. Дітки бігали веселі такі завжди. Улибалися, я знаю, такі довольні були, що в них папа є, в них мама є. Це вони постійно це повторяли. Що там сталося? А знаєте, в сім'ї ти такий, а на вулиці друга людина. Бог його знає. Нічого підозрілого не побачили й соціальні служби, які навідувалися до родини у вересні. До того вони були в серпні, тобто певні дії контролю здійснювалися працівниками і представниками органу опіки і піклування. Після обстеження в лікарні дітей відправлять в обласний центр соцзахисту, а в поліції тим часом порушили кримінальну справу. За умисне тяжке тілесне ушкодження дитині винуватцю загрожує до 8 років ув'язнення. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Її мета – повернути красу тим, хто всі сили кинув на боротьбу з хворобою. На Черкащині майстриня салону краси започаткувала унікальний проєкт, коли жінки, які борються з онкохворобами, можуть безоплатно скористатися послугами і відчути себе привабливішими. Лікарі кажуть, це своєрідна терапія, а майстриня мріє, що її ідею підхоплять і колеги. Тему продовжать наші кореспонденти. У нас сьогодні дуже багато людей. Проходьте. Ця жінка спочатку ніяковіє від присутності журналістів. Потайки знімає поруку і готується знову відчути себе красивою. Ці звуки машинки для онкохворих жінок вже ніби улюблені мелодії, бо ж за півгодини на їх обличчі знову з'являються схожі на природні вії та брови. Підробляємо, де нам потрібно, бо з першої процедури ніколи нічого ідеально не буває. Тетяні сьогодні роблять корекцію брів. Жінка лише місяць тому завершила останні блоки хіміотерапії. І нещодавно дізналася про майстра, який допомагає таким, як вона, стати привабливими і абсолютно безкоштовно. Ну, обрадовалась, конечно, особенно, коли начав терять і бровки, і реснички. Понятно, що виглядиш уже совершенно по-другому. І так обідно, да, що случилось з тобою, вроде как бы таке. Но, в принципі, життя продовжується, радуюся, і хорошо, що є такі люди. А от Світлана у ремісії вже 2-й рік. Згадує, до косметологів вирішила звернутися за порадою медиків. Врачі самі рекомендують, якщо є, допустимо, нема противопоказаний, то обязательно, кажется, для вашего настроения, ну, то есть поддержки вашей, это раз. Вот. Для себя тоже хочется, потому что я совсем на себя не похожа. Взять раньше, за 2 года до болезни, я была совсем другая. Робить жінок щасливішими і впевненішими у собі майстриня Ірина Дудка. Дівчина займається перманентним татуажем вже 4 роки. Одна процедура в неї коштує близько 1500 гривень. Та от одного разу вирішила зробити це безкоштовно для онкохворої жінки. І коли побачила зміни, запровадила цілий проєкт. Вона минулого разу була така зав'явша, погляд у неї такий. Цього разу вона прийшла, я бачу, що вона вже почуває себе жінкою, в неї є сила в очах, жіноча така. Я думаю, їй це також допомагає боротися з цією хворобою. Я щаслива. От я бачу, я роблю свій вклад, і я бачу від нього результати. Мені це дає сили і щастя. Уже 20 жінок стали клієнтками Ірини. Дівчина сподівається, що і інші майстри у сфері краси доєднаються до цієї справи. Адже грошей на такі процедури у онкохворих зазвичай бракує. А от відчути себе привабливішою, щасливішою і здоровою для них надважливо. Артем Антоненко, Яна Гривачевська, Павло Тимошенко. Подробиці, телеканал Інтер, Черкаси. А наступна історія про жінку, яка надихає. Вона професійна художниця, завідує сільським клубом, співає в ансамблі, веде дитячі гуртки, розмальовує сільські будинки. А тепер ще й перша жінка-рятувальниця-доброволець на Прикарпатті. Про ту, яка не побоялася зламати стереотипи і на власному прикладі довела, що рятувальник – це не лише чоловіча професія. Дивіться далі. У карпатському селі Лани свято відкривають підрозділ добровільної пожежної команди. Зібралися сотні місцевих, адже подія не буденна. На все Прикарпаття таких команд лише 3, а ця особлива. Серед добровольців-рятувальників – жінка. Вступаю на службу до Дубовецької територіальної громади. Урочисто присягаю захищати інтереси громади та її мешканців та всіляко сприяти зміцненню авторитету добровільної пожежної команди. Бачите, Христину на сцені селяни вже звикли, адже жінка вже багато років очолює сільський клуб, веде мистецький гурток та співає в народному ансамблі. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. Але те, що тендітна жінка тепер ще й член пожежної команди, для багатьох стало справжньою несподіванкою. Костюм рятувальника в кабінеті Христини тепер висить поруч зі сценічним вбранням. Жінка каже, і досі не може повірити, що вона учасниця сільської пожежної команди, бо стати рятувальником – це її дитяча мрія. Але батьки наполягали на художній освіті. Якби втілила мрію батька, тому що батько завжди, ти маєш малювати. Я росла з цим, а рятувальник – це було так, якби я захоплювалася цими людьми. Вони дійсно виконують велику місію. Та саме вміння малювати звело жінку з рятувальниками-добровольцями. Христина оформляла будівлю для майбутнього центру з вивчення правил безпеки. Кажу, могли б мене, кажу, запросити, я б хотіла. Ну от я б хотіла, кажу, якщо можна чимось допомогти, якщо, дякувати Богу, є фізична змога, здоров'я, і так, як кажу, можу бульбу копати, то вручну в мене бабця старої закалки такої. Керівник пожежної команди Михайло Зарчук каже, і сам думав запропонувати Христі поповнити їхні ряди. Поза як вона молода, смілива та ще й має навики медика. Так і стала дівчина 7-м учасником їхньої дружини. Вона у нас буде виконувати функції по наданню першої медичної допомоги. Для Христини це перша сходинка, а в майбутньому вона планує стати професійною рятувальницею. Першу меддопомогу Христина вміє надавати з дитинства. Завдяки татові, той був фельдшером і часто приймав хворих удома. Батько, якщо чесно, мене навчив багато чому. Я багато вже по медичній практиці вміла і знала. До нас зверталися люди, чи тиск зміряти. У мене тато навіть зуби рвав в домашніх умовах. Коли люди зверталися, він ніколи не відказував і мене цьому навчав. У планах Христини пройти медичні курси, аби надавати допомогу професійно. Та й родина до нової професії поставилася з розумінням. Чоловік усіляко підтримує, а маленька донечка називає маму не інакше, як супергероєм. Чому в суспільстві досі є така думка, що рятувальник – це суто чоловіча професія? Хоча в багатьох країнах світу, Європи, в Америці жінки вже на рівні з чоловіками виконують обов'язків по рятуванню людей, гасінню пожеж. Я думаю, що Христина показала хороший приклад для нас, і її вибрана професія буде прикладом для інших жінок. І те, що я приймала присягу, для мене було дійсно несподіванкою, але це я робила з повною відповідальністю. Христина – перша жінка-рятувальниця-доброволець на Прикарпатті. Але в Державній службі надзвичайних ситуацій переконані – жінок у їхніх лавах більшатиме. Це лише питання часу. Подробиці телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.